Наш сьогоднішній гість – посол Туреччини в Україні Ягмор Ахмед Гульдере. На жаль, ситуація з ковідом у Туреччині, так само, як і в Україні, все ще залишається складною. Тим не менш, Туреччина, на відміну від багатьох інших країн, має дуже привабливі умови для туристів. У той час, як на місцевих жителів розповсюджуються обмеження, туристам дозволено майже все. Чи не так? Так, звичайно, на туристів ці обмеження не поширюються. Але я вважаю, це і не має бути пов'язаним. Коли ми розглядаємо літній туризм на місяці, що попереду, ми точно очікуємо зниження кількості нових випадків ковід в Туреччині. А більшість туристів, які приїздитимуть до країни, будуть проводити відпочинок на курортах та у готелях, де, в принципі, немає жодної потреби вводити такі загальні обмеження. Отже, в наступні декілька місяців ми бачимо досить оптимістичну картину. І ми приймаємо всі необхідні заходи для того, щоб бути впевненими, що кількість нових випадків у Туреччині зменшуватиметься. Вакцинація йде дуже потужними темпами. До того ж, є спеціальна програма. Ми першочергово вакцинуємо людей, що працюють у туристичній сфері. Продовжуючи тему туризму, Росія заборонила своїм туристам їхати на відпочинок до Туреччини. А як це вплине на турецьку економіку? І чи пов'язуєте ви це рішення із нещодавнім візитом президента Зеленського та домовленостями, які були досягнуті? Так, це рішення матиме свій вплив, очевидно, але я думаю, цей вплив не буде значним. Це по-перше. По-друге, я хочу підкреслити, що, наскільки я розумію, це не якась виняткова міра проти Туреччини, а частина загальних заходів російського керівництва із заборони росіянам їздити за кордон. Отже, що люди, як ви і я, що живуть в Україні, бачимо у цьому? Це можливості для українських туристів, правильно? Бо ми матимемо більше місця, матимемо більше їжі. І тому, я думаю, це дозволить українцям провести довшу відпустку у Туреччині з кращими цінами. Це приємно, так? Це приємно бути в місцях, де немає російських туристів. А я би хотіла завершити на надзвичайно позитивній ноті. Україна та Туреччина збільшили перевезення і додали 112 літаків щотижня. Отже, що ви порадите українським туристам у цьому сезоні? Бронюйте зараз.